Так, ну це ви кажете про оборонну угоду. Дійсно, це дуже потужна угода. Фактично, за 2-3 роки Україна може отримати настільки потужний оборонний сектор, який буде перевищувати навіть співпрацю в рамках НАТО. Звісно, ця угода, вона, якщо її порівнювати з тим, що, наприклад, можна було отримати статус основного партнера Сполучених Штатів поза НАТО. Але насправді тут справа набагато глибше стосовно розвідки, стосовно співпраці в кібербезпеці, стосовно підтримки і розвитку оборонної промисловості, стосовно передачі технологій, які і спільного використання цих оборонних технологій. Я просто хотів ще відреагувати на те, що я почув. Ну, от ви там критикували візит Зеленського, що це форма. Ну подивіться, послухайте, а з ким президент Байден зустрівся в Білому домі з європейських лідерів? Скажіть, будь ласка, з ким, крім Зеленського і Меркель? Скажіть, будь ласка, оця заява, яка зараз підписана, за спільна заява за результатами зустрічі президентів України і Сполучених Штатів, це фактично документ, ви почитайте, що пише Європейська правда навіть про цей документ. Це потужний документ, якого не мала Україна ніколи. Це ж не тільки оборонна сфера, це співробітництво в сфері енергетиці. Це фактично там закладено вже на цю осінь зустріч відновлення роботи комісії з питань стратегічного партнерства. Там закладено оновлення, прийняття нової хартії про стратегічне співробітництво. Це ключовий документ між нашими країнами. Оновлення на базі цінності, на базі викликів 21-го століття, на базі перегляду ресурсного наповнення цієї угоди. Відбудеться кібердіалог. Відбудеться засідання комісії щодо інвестицій та торгівлі. Закладено 3 мільярди доларів на підтримку експортно-імпортних операцій. Це якщо тільки закладено фактично підтримку України стосовно проти Північного потоку 2, розвиток енергетики, фактично залучення інвестицій. Ви показали там десятки мільйонів. Це ж не все ви показуєте, що ви показуєте. Це дуже потужний візит. І дійсно казали, що інвестори не прийшли. Да про що ви кажете? В зустрічі команди президента заплановані з керівниками Apple, Google, YouTube, ці гіганти, їх потужність перевищує в десятки, якщо не сотні разів, все ВВП України. І ці всі зустрічі відбулися. Ну про що ви говорите? Президент зустрівся 2 години, говорив з президентом України Байден, при тому, що була запланована година. Ну, почитайте, будь ласка, ці документи. Там безліч документів передбачено, що буде перегляд цих документів, оновлення, співпраця у всьому, військова співпраця. Це ж не тільки Сполучені Штати. В нас з Туреччиною, з Великобританією дуже потужна співпраця. Це все сталося за Зеленського. Ми отримали статус партнера розширених можливостей саме при Зеленському. І саме в цій заяві зазначено, що таких міцних відносин між Сполученими Штатами і Україною не було ніколи за 30 років незалежності, що Україна стає центром фактично регіону, від України залежить фактично безпека і благополуччя східноєвропейського регіону. Ну процитуйте, це ж на сайті Сполучених Штатів є ця заява на англійській мові, на сайті адміністрації президента, офісу президента є на українській мові. А ви кажете, що це ніщо, це форма. Ну, скажіть, будь ласка, з ким ще зустрічався Байден в Білому домі, крім європейських лідерів, крім Меркель і Зеленського? Пане Павле, почули вас. Ви вже повторюєтесь. Тарас Стецьків. То я. Ну, нарешті ми дійшли до самого цікавого питання, до грошей. Так? Угу. Колись в Галичині був добрий такий анекдот. Треба було з цього коли починати. Коли там старого єврея питають про гроші, а він каже, ну, гроші як такі мене не цікавлять. Мене цікавить їх кількість. Так ось, це найменш позитивне враження моє, питання соціально-економічно-фінансові. Я можу тільки репліку до Остапа сказати. Знаєте, можна сперечатися про цифру в 277 мільярдів доларів, яку озвучив Зеленський, і про 80 проєктів. Але він правильний порядок цифр назвав, який потрібен Україні, а не ті 400 мільйонів, які нам в рік виділяють на економіку і 60 мільйонів, які нам одноразово дають на армію. Це не серйозні цифри, друзі. Ну про що ми говоримо?
Якщо подивитися, ми тут про Афганістан говорили, тільки на Афганістан вони потратили 80 мільярдів. Але тільки на 21 рік було в Афганістан передбачено 3,3 мільярда військової допомоги, доларів. 3,3 мільярда. Нам дають 60 мільйонів. Там в меморандумі було написано, що за 7 років Америка дала нам 2,5 мільярда військової допомоги. Так, це правильна цифра. Так Ізраїль 5 мільярдів в рік дістає. А почувствуйте різницю. Тільки того. Тільки того. І в даному випадку я вважаю, що це дуже дипломатично президент і правильно сказав, що нам не мільйони і сотні мільйонів потрібні. Якщо ви хочете з України зробити успішну країну, ви маєте дати нам стільки, скільки ви давали полякам і Західній Європі. А це порядок цифр 100, 150 і 200 мільярдів. І в даному випадку я би недооцінював, тому що коли в меморандумі записано, що Америка вітає план трансформації президента Зеленського, і цей план буде розглянути на наступному засіданні комісії стратегічного партнерства, це серйозні речі, ну та куди вже Зеленський відвернеться від цього, та план треба представляти буде. Найбільш успішним, я вважаю, в цьому візиті в соціально-економічному плані, це підписання угоди меморандуму з Вестінгхаузом. По добудову двох атомних блоків Хмельницької АЕС. Якщо ви пам'ятаєте, їх 15 років Росія хотіла добудовувати, і за Януковича вже навіть угода була підписана, тільки Майдан поламав. І те, що Вестінгхаус зараз не просто за ядерним паливом, куди він вже заходив на південноукраїнську АЕС, а зайде на добудову двох блоків Хмельницької, то це є реальна диверсифікація поставки ядерного палива і устаткування. 3 мільярди, які Ексімбанк дає, вони будуть підв'язані під це будівництво. Ми це розуміємо прекрасно, це кредит. І будувати будуть американські фірми, а українські будуть у них субпідрядниками. Ну так, така ситуація, друзі, ну по-другому не буде. Але 3 мільярди, які Ексімбанк кредити дає, це другий позитив. Все решта, мені здається, це є речі, від яких, звичайно, не можна відмовлятися. Ми дякуємо і за 60 мільйонів, ми дякуємо і за 400 мільйонів. За все треба дякувати. Але треба чітко і ясно давати зрозуміти, що ми добре вміємо рахувати і добре розуміємо порядок цифр. І мені здається, що президент Зеленський це дав зрозуміти президенту Байдену. І, мабуть, це був один з елементів чоловічої розмови, про яку він сказав після закінчення цієї зустрічі. Все решта, там 12 мільйонів на ковід чи 45 мільйонів переселенцям. Безумовно, ці гроші підуть. Але треба чітко і ясно сказати, друзі, полякам в 90-му році списали 40 мільярдів доларів боргів. І 40 мільярдів дали зразу. А потім ще 40. Разом 120. Це в цінах 90-х років. І ми бачимо, яка Польща. А Україну годують 400 мільйонів в рік доларів. Так давайте не бути вже такими, займатися таким самоприниженням. Треба прямо і відверто казати. Дякуємо, але, пошановні друзі американці, це не ті цифри. Якщо ви хочете успішної України, якщо ви хочете, щоб Україна була форпостом безпеки проти російської агресії, ви маєте на порядки сильніше з нами співпрацювати і на порядки сильніше інвестувати в Україну. Пане Фролов, якщо маєте що відповісти, ви казали, що ми не всі цифри показали. Якщо у вас є якась додаткова інформація, то поділіться з нами. Ні, я сказав, що ви показали не всі титри. Ви не показали, що саме в цій заяві, спільної заяви США і України, яка має, до речі, 5 розділів, 25 фактично напрямів, 22 напрями співпраці, там є ще про 3 мільярди доларів, які виділяє експортно-імпортний банк Сполучених Штатів. І там написано, що це не остаточна сума, що вона може бути збільшена на проекти у сфері агробізнесу, у сфері інфраструктури транспорту, у сфері кліматичних змін та енергетиці. Це, я вважаю, дуже важливо. І фактично дуже легко казати, що дайте нам ще більше, але ви просто ж порівняйте з тими цифрами, які були, наприклад, до приходу Зеленського у влади. Ці цифри зараз збільшуються, і це дуже добре. І, звісно, Україна намагається збільшувати ще більше ці цифри, про які кажуть мої колеги в студії, але не все так просто. На жаль, ми бачили угоду і того ж Байдена з Меркель, і зараз дуже добре, що в спільній заяві зафіксовано протидія і можливість реагування Америки шляхом санкцій, якщо Кремль буде продовжувати використовувати газ як зброю, як геополітичну зброю і порушувати інтереси України. Там також зазначено про розвиток транзитного потенціалу України і, звісно, про співробітництво Сполученими Штатами у сфері відновлюваної енергетики і взагалі у сфері
сфері енергетики, у сфері кліматичних змін. Якраз зафіксовано це в рамках глобальної політики в плані кліматичних змін і реагування світу всього. Це посилює позицію України, Сполучених Штатів в подальшому. І є відповідна реакція від Єврокомісії на те, що зараз по Північному потоку-2 Єврокомісія буде проводити з Україною консультації. І там насправді ще до реального запису ще дуже далеко, в тому числі завдяки українській позиції. Якісний наш чат сьогодні в Ютубі. Важливо. Зараз даємо Софії Федині, але отакий фідбек від нашого одного постійного глядача, фідбек до того, що говорив Стецьків. А хто дасть Україні 40 мільярдів, якщо всім відомо, як в Україні розпоряджаються коштами? Ну, не довіряють. А в Афганістан хто дав? Трильйон. А я чекайте, то інакше. І упеклися. А Польща 90-го року, що була менш корумпована? Але вони дали полякам, зразу дали. Але і зламали корупцію там. Ну так от і все, так треба допомагати зразу. Треба давати тоді, коли хворий є хворий, ліки, а не тоді, коли він помре. Софія Федина, але стихло, якщо можна. Ви знаєте, для того, щоб держава мала можливість ефективно рухатися вперед, для початку треба казати правду. А те, що зараз мій говорить колега зі «Слуг народу», це все те, що написали контрольовані медіа, які розтрубили, який у нас найвеличніший лідер сучасності, і висновок з того, що в нас взагалі не було стосунків з Америкою, тепер тільки вони встановилися, бо прийшов пан Зеленський. Давайте говорити правду, звідки тих 60 мільйонів на армію. Це попередні домовленості. Давайте говорити правду ж про стратегічну угоду. Закінчився термін дії попередньої, продовжили, уклали нову. Це все попередні домовленості. Давайте говорити правду, тих 400 чимось мільярдів на реформи. Так їх не надуть, отак от тримайте в бюджет і тратьте куди хочете. Буде конкретний план, буде конкретна реформа, буде конкретне проходження, і тільки тоді точково нам будуть давати гроші. Нема тут якоїсь там величезної перемоги, бо якщо ми будемо говорити правду, ми зараз маємо реальність. Зруйнується система реформи корпоративного управління. Американці на це кожен день вказують, що має вона бути відновлена. Зеленський її руйнує вздовж і впоперек. Реформа антикорупційна, Зеленський її руйнує вздовж і впоперек. На що будуть давати гроші? І от, чесно кажучи, як тут розказано, що тільки Зеленського і Меркель приймав Байден в Білому домі. Ну, в нас було багато випадків, коли про Україну вже знову почали говорити без України. І це головний сигнал. І якщо команда президента вміє говорити тільки темниками, а не вміє бачити правди, якою вона є, то насправді ми котимося в велику прірву і невідомо, що буде далі. І всі ці угоди, всі ці домовленості, вони будуть ефективними тільки коли слуги будуть красти менше, а крадуть безбожно, що ми бачимо на великому крадівництві.